керівництво обласної державної адміністрації, Тернопільської міської ради, а також Підволочиської, Лановецької та Тернопільської райдержадміністрації підписали договори про здійснення шефства над військовою частиною Національної гвардії України, яка дислокується в обласному центрі. Нацгвардійцям допомагали і раніше, проте представники влади сподіваються, що після такого офіційного заходу працюватимуть активніше. Планують поліпшити матеріально-технічне забезпечення військовослужбовців та сприяти популяризації несення служби в Збройних силах. У найближчих планах – розширення особового складу Національної гвардії в Тернополі. До речі, ця військова частина була однією з перших, які в 1991 році присягнули на вірність Україні.